В ефірі програма Як вижити поради психолога. Секрети виживання від християнського психолога Ксенії Мінаєвої Ми вітаємо усіх слухачів і глядачів в наших з пані Ксенією Васильівною Мінаєвою, психологом в програмах Як вижити. Вітаємо Ксенія Васильівна. Вітаю Вас. Ми продовжимо дуже цікаву тему, яку Ксенія Василіна підняла. Домовитися на березі. Я знову повторюсь, що я от відношу себе ж таки до людей, які не дуже вірять в з'ясовування стосунків. Але Ксенія Васильівна, як фахівець, як психолог, каже, що це важливо. Важливо проговорювати моменти, важливо намагатися заздалегідь обговорити. А що, якщо? І ми торкнулися деяких моментів. Ми говорили про подружнє життя, чоловік і жінка, але екстраполювали це на такі менш важливі речі. ну не такі довготривалі, не такі серйозні, як тимчасове проживання, скажімо, двох чи більше людей в одному приміщенні, розподіл обов'язків: як ми будемо, що ми будемо, що, якщо виникне те чи інше. Ми торкнулися питання: гроші, витрати, діти, виховання дітей, такі способи, підходи, кар'єра і також деяких інших моментів. Сьогодні спробуємо торкнутися ще деяких, і я так може, трохи, а... може, не з того боку, з боку Бердичева, але от е... речі, які нас дратують. Е... Є такі, от там дружині не подобається от вуса твої чи там твоя борода, наприклад, мене це мене просто дратує. Або чоловік. Дружина хотіла йому зробити сюрприз і коротко постриглася, і вона така окрилена. А він: а де твої русі коси? Я ж за них тебе і брав. Тобто, я ж закохався в твоє волосся, а вона, а я от жінка, мені захотілося щось змінити змінити кардинально. так от якось. Отакі от от моменти. Здавалося б, це дрібниці, але через ці дрібниці є навіть такі жартіливі різні віршики, пісні, що вони розлучилися, бо він грюкав дверцятами в холодильник. Або бо він не, не, не закривав після себе тюбік з цією з пастою зубною. Так. Е, І здавалося б, та ну, це ж інша людина. Ну, ну, зробила дружина собі коротку зачіску. Вона мріяла, вона хотіла. Порадій за неї. Або чоловік хоче бороду, як у. Лева Толстого чи у Михайла Грушевського. Ну да, ради Бога, хай собі насолоджується. Але ж ні, це ж мій чоловік, це моя власність. Він має бути без бороди. Це моя дружина. Вона має бути з довгим волоссям. Ми що, зрілі люди, люди просто. Ми занадто багато правне на одного виставляємо. Ми маємо свої уподобання, і це не значить, що мені не подобається саме борода мого чоловіка. Це не стосується до мого чоловіка. Мені просто не подобається борода у чоловіка, мені не подобається цей дотик. Він не те, що мені подобається чи не подобається. Це не стільки моя примха, як я дотикова, наприклад. І для мене це в мене виникають такі почуття, які я не можу подолати. Для мене це є проблема. І тут не йдеться, що це мій чоловік і моя власність. Це йдеться про те, що. Для мене це важко, це проблема. І я б хотіла, щоб мій чоловік з любові до мене зробив би, збрив свою бороду, щоб для мене це не було важко не було проблемою. Тоді в мене не буде перепони торкатися мого чоловіка і любити його. Це спільна Такі вигода суто така. Це фіз в фізіологічні моменти. Так. Або запах, наприклад. Є запахи, ми, ми, ми дуже реагуємо на запахи. Є запахи, які нам приємні, а є запахи, які ми просто для нас нестерпні. І ми дуже по-різному реагуємо на запахи. І якщо у нас з партнером ми уподобаємо різні запахи, то про це теж треба домовитися. Що я тебе прошу не використовувати оцей запах, бо мені він дуже неприємний, я не можу, я дихати не можу, я задихаюся з цим запахом. Або в мене викликає якась асоціація щодо цього запаха. І ця асоціація не, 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 ну, не допомагає на створення стосунків, вона віддаляє. І якщо ти хочеш, щоб ми були ближчі, ну, давай підберемо такий запах, який приємний і тобі, і мені. І дуже багато дрібничок, які нам сигналять, які сигналять нам е, про... Через які ми сприймаємо себе любимими, потрібними, щасливими, бажаними, обраними. І як зразу я можу перейти до цього питання, що те, як ми виражаємо свою любов, те, як ми виражаємо свою повагу, свою прихильність, воно може сприйматися дуже по різному. От я люблю свою дружину тим, що я супроводжую її скрізь. Де б вона не була, а моя дружина може сприймати це як насилля, бо вона потребує простору, вона потребує вільного повітря, вона потребує своїх якихось занять, своїх планів, і, вона, і ці плани не передбачають присутність чоловіка 24 на 7. і для неї це занадто, і це точно для неї не про любов. І один буде щиро думати, що це прояв любові, а другий буде сприймати це як обмеження, насилля і контроль. І про це треба говорити, про це треба домовлятися. Або, наприклад, я щось роблю автоматично. Я так звик, я, я навіть не помічаю, що я це роблю. А для іншої людини це прояв неповаги, це прояв зверхності. І вона кожен раз на цьому спіткається, і кожен раз зупиняється, і кожен раз ображається на цьому моменті. А я від, навіть не помічаю, що я грюкаю дверцятами холодильника. Угу. Або що я не закручую тюбик зубної пасти. Якщо мені важко змінити цю мою звичку, наприклад, мені важко змінити звичку, не закручувати тюбик. Мені так нормально, мені так зручно, і ну, я просто не, не вважаю це принциповим якимось моментом. Нема питань придбаємо два тюбики, кожен користується своїм. Один свій закручує, другий свій не закручує. І тоді всім нормально, всім комфортно. Не треба сперечатися і ставити під сумнів взагалі все життя із за тюбика, якщо грюкають дверцята холодильника. І ви не можете змінити цю звичку, або не так зразу. Ну, можна щось продумати, якусь прокладку, щоб вони грюкали не так гучно. Або обговорювати, що сонечко, я знаю, що тебе це дратує, але я автоматично знову так зробив і тільки тоді згадав, що. Збирався тебе поберегти. Ну, це точно мене переконує в тому, що про таке заздалегідь на березі не домовишся. Ти як холодильник закриваєш, наскільки голосно там чи а ти закручуєш тюбик, ну і так далі. Це ж мільйони. Дрібниць. Але по ходу життя, якщо ми, у нас є звичка домовлятися на березі про якісь моменти. Наприклад, про ті моменти, що якщо будуть виникати якісь дрібнички, які нас будуть дратувати, що ми будемо з цим робити? Принципово. Стратегія. Якщо ми напрацювали собі звичку, домовлятися на березі, тоді нам набагато простіше домовлятися в процесі життя. І ми в цілому про стратегії домовилися вже, а тоді ми просто в рамках цих знає, стратегій дрібниці з'ясовуємо момент. Звісно, не можна передбачити все своє життя. Але в цілому про щось ми можемо домовитися. Тим що ми знаємо, що виникають, наприклад, сімейні кризи, ми це можемо прочитати, ми можемо це бачити. Перші півроку сумісного життя виникає побутова криза. Хто має посуду, хто прибирає, хто купує продукти, хто, хто дбає, і це закономірність, вона проходить більш чи менш гостро, але вона спіткає всі пари, всі сім'ї, всіх людей, які починають жити разом. Ну, якщо ми знаємо заздалегідь, що Півроку будуть виникати такі питання. Ну, ми, в принципі, на березі можемо домовитися про якісь правила, про якийсь порядок. Так, ми не зможемо домовитися про все. Але ми вже складемо таку базу для домовленості, для порозуміння і будемо напрацьовувати звичку, говорити. Бо вона не говорить, а у нього а він не здогадується. І це накопичується, аж поки не вибухне. Ну, Навіщо накопичувати і носити за собою, коли вона може почати працювати над тим, почати говорити настільки, наскільки може. А він може е, спостерігати або принаймні намагатися чути те, що вона говорить, і якось теж скорее, робити кроки назустріч. Ми різні люди, але якщо ми хочемо жити довго і щасливо разом, ми маємо робити кроки на зустріч один одному, і ми маємо робити свідомі кроки. Стосунки це труд. Це не тільки служіння, це не тільки домовленість, це труд, це постійний труд кожен день на зустріч один одному. Ми почали з таких моментів, як запах, <смас> тюбик, борода, зачіска і так далі. А тепер про, про віру релігію про. І ідеологію про якісь от переконання. Теж як тут домовитися на березі, адже і, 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 теж існують різні думки. Хтось вважає, що якщо люди навіть в одній релігії, але в різних конфесіях чи деномінаціях будуть проблеми там, от краще брати, от максимально таке щось своє-своє, от зі зі своєї пісочниці, так би мовити, але є приклади хороших сімей, взагалі, де чоловік і жінка різні релігії сповідують, але живуть душа в душу, діти виховані. Люблять батьків і так далі. От Цікаві моменти. Ви хочете сказати, що якщо взяв своє, своє прямо з своєї спільноти релігійної проблем не буде зовсім. Ну, принаймні, от вчать, що беріть от брати сестер от з нашої от тут поряд далеко не ходіть, і так далі, бо ви там. Ну, ну от... так, там більше буде, більш буде співпадати, ну бо зростали разом, але це зовсім не факт. І я теж знаю в зірці сімей де подружжя зовсім з різних релігій, і один католик, другий православний. Ну це ще не з різних релігій, це все ж таки в рамках Християн? християнська. Да. Ну, а і... буває так, що мусульмани, не християнка, наприклад. Так, і Є жив. і такі, і нормально, але тут знову таки. Якщо я відмовляюся від позиції, змінити тебе. На краще, як я це собі розумію, а я приймаю тебе з усім тим, що в тобі є, що з тобою приходить. Я приймаю тебе разом з твоєю релігією, разом з твоєю це вірою, дуже з твоїми випадок, традиціями. тому що релігія це дуже сильний такий чинник. Тобто, якщо я готовий щось терпіти, то тут я все одно тебе буду навертати в істину, це може бути з плідним спіддру... співдружжям, таким плідним взаємодією. Я тебе знайомлю своєю культурою і своєю релігією, а ти мене знайомиш своєю культурою і своєю релігією, і ми збагачуємося. А може бути на знищення? Твоя релігія неправильна, правильна тільки моя. Твоя культура менш культурна, ніж моя культура. Знову таки, твоя родина менш достойна, ніж моя родина. Ми про це говорили. І якщо у нас є така внутрішня позиція, така позиція нашого серця, треба дуже-дуже задуматися, і треба проговорити, і треба подбати про свої межі, тому що це ті речі, на які ми спираємося в житті. І якщо е, ми зламаємо опору свого партнера, е, він багато втратить, він буде руйнуватися. Або ми дозволимо своїй опорі зламатися через таке насилля. Коли ми йдемо, змінюємося, йдемо за покликом свого серця з любові до ближнього, це одна справа, це наша воля, це, це наше зростання таке. А якщо нас ламають або ми дозволяємо себе зламати, це зовсім інша справа. І про це треба теж говорити про ці межі, і про це треба дбати, і треба випрацьовувати ну, спільні традиції. Спільні традиції, які дозволяють кожному бути собою, бути індивідуальністю. Ще, ну, ми, в принципі, торкнулися всіх цих, цих речей е, в нашій минулій розмові. Але е, батьки, родичі і друзі, хтось колись сказав, що коли береш дружину, ти одружуєшся з усією її сім'єю. Ну, і відповідно, так само і про дружину можна сказати, що вона. Виходить не тільки за чоловіка, а за ну по перше, він і сформований сім'єю. Він же ж як ябл... яблучко від яблоньки. і куди ж ді... подіти батьків, дідусів, бабусь, там тіток, дядь, старших там братів, і сестер і так далі. Так, а також наших вчителів, наш досвід, наших друзів, наше минуле, і ми не можемо людину взяти. І вилучити з її життя, з її оточення і сприймати її як поодиноку, ну так не буває. Ми намагаємося це робити, але так не буває. В житті воно так не працює, тому що е, я дитина своїх батьків, свого своєї родини, свого роду, я дитина своєї культури, своєї країни. Е, я маю спілкування з своїми друзями. У мене є коло спілкування, воно теж на мене впливає, воно формує. Я займаю якусь посаду, або я займаюся якоюсь роботою, яка теж на мене впливає. І це теж є яй, це є моя частка. І в мене є певні хобі, в мене є певні захоплення, в мене є певне покликання, в мене є якісь уподобання кіно, література, мистецтво, і це теж я, і це, це теж моя частка, і не можна так. Я твою ліву руку приймаю, а праву твою руку не приймаю. Ми її залишимо в минулому житті, і для неї в нашому сьогоденні місця немає. Ми не можемо відрізати обрану людину від її простору, від її оточення, від, від її... її контексту. Так. Ми маємо сприймати людину в контексті саме так, як гілку на тому дереві, на якому вона і є гілочкою, так і якщо ми її навіть вирішили, що нам ця гілочка підходить, а дерево ні, і ми її відпиляємо звідти, то ми маємо розуміти, що вона загине, і нам не буде з ким будувати стосунки. Особистість загине, і нам тоді самим цього нещасливо не цікаво. Можливо, біологічне життя буде продовжуватися, але. Та особистість, та іскра, яка саме нас привабила, її вже не буде, вона згасне. Тому бережемо себе насамперед, себе, бо насамперед ми відповідальні за себе і за свої межі і бережемо наших близьких, і бережемо наших трошки дальніх. І стосунки з батьками, родичами, друзями це дуже цікава і гостра тема. Тому що не дуже у нас є культура стосунків і відокремлення між поколіннями. Я коли в Біблії сказано, що відокремився від батьків і тоді одружився, легко сказати. Так, в житті воно зачасту не виходить в такому чистому вигляді, і я не дуже, наприклад, наприклад, я не дуже. Розумію, що я що мені важливіше, бути донечкою для своїх батьків чи бути дружиною для свого чоловіка. І мені здається, що я е, це можу поєднати. Я з чоловіком посварилася і пішла до батьків, бо там мене люблять, а тут мене не люблять сьогодні. А тоді скучила, пішла знову до чоловіка. І раніше була традиція, що коли. Твоя доросла донечка вже одружена, і вона прийшла до батьків, тому що посварилася з чоловіком. Її просто в хату не пускали, і її відправляли назад до чоловіка, щоб вони з'ясували свої стосунки. Батьки не мали права вмішуватися в це, і це було суспільно підтримано. Зараз ці межі стерлися, але дуже важко створити свою окрему державу, таку свою окрему сім'ю. Коли ми ще е, лишилися більшою часткою е, в своїй батьківській родині. І так само батькам дуже важко відпустити своїх дорослих дітей в їхнє життя і не втручатися, не перейматися, не, не хотіти так е, їм щастя, щоб не вриватися в їх простір, щоб не. не не втручатися в те, як вони виховують своїх дітей, не вносити своє правильно, не критикувати е ці е ну, нові створені традиції, стосунки, і прийняти те, як воно є, і прийняти це якнайкраще, тому що ми бачимо світ через себе. І якщо я так вмію жити, якщо мені так добре, мені здається, що це взагалі добре, і що так мають жити всі. А якщо вони живуть інакше, то, то вони неправильно живуть. Ну я ж точно знаю. Ну я то. Звісно, якщо проблеми ну, є, то ну, не у мене. Тобто, принаймні не в мені причини. Ксенія Васильівна, а як гіпотетично могли б виглядати домовлення на березі перед сумісним плаванням, от щодо там батьків, родичів і друзів? Ну, наприклад, ну це дуже важливо. У Мене є е, мої знайомі хороші. І вони перед одруженням, вони домовилися на березі, і він сказав, що е, мої друзі і е, мої е, суботні зустрічі з друзями це моє і воно залишиться назавжди, це табу. Я беру на себе відповідальність забезпечувати родину матеріально. Е, я не втручаюся в твої друзі хобі, якщо це в тебе окремий простір. Але мої друзі вони лишаються моїми друзями. Ми це змінювати не будемо. І вони договорилися, в неї теж свої були уподовання. Вона така дуже творча дівчинка, жіночка, і в неї лишилися вона працювала, але вона працювала, знаєте, більше для задоволення. Вона шиє кукли такі цікаві, вона робить театри з дітьми, вона це робить для своїх дітей і заробляє цим трошки. робить це просто для сусідніх дітей. Вона дуже творча особистість. Вона в неї творчість, а він дуже практичний, він дуже такий реальний, він логік. І вони просто дозволили один одному бути цим індивідуальними. І не виправляти один одного під свій стандарт. Вони дозволили кожному бути самим собою, і вони чудово живуть з усіх сімей, які є в мене поблизу. У них дуже гармонійні стосунки на протязі вже дуже багатьох років. вже діти дорослі, і, і діти гармонійні, і дітям щасливо в таких стосунках, де мама і тато мають свою індивідуальність, і де ця індивідуальність не руйнується, а підтримується і приймається. Ксенія сільівно, і напевне на останок така табуйована тема, ну вже все менше і менше, це статеві стосунки. Як тут можна взагалі домовлятися? Ви говорили, що ну, ми говорили про те, що люди різні? А, а до того ж є ще такі моменти вікові, тобто пройде час і теперішні домовленості вони матимуть коригуватися, причому суттєво можливо. Що тут можна сказати? Ну, Тут дуже багато є про що поговорити, і про це треба говорити. Є е, У нас різне лібідо. Комусь треба один раз на місяць, комусь кожен день іначе зриває кришечку. І про це треба знати, про це треба домовлятися, і про це треба принаймні розуміти це на березі, тому що м м буває і несумісність татева. Е, Тоді у нас є своє виховання, свої правила, свої табу. Оце я можу собі дозволити, або тобі, а оце я не можу собі дозволити. Тоді у нас є межі, ми потребуємо бути в центрі уваги, ми потребуємо подобатися. І якщо мені спілкування в інтернеті, це ну, забавка, це просто розважалочка, то можливо для мого партнера це зрада. І це, ну, це проблема серйозна. або… Наприклад, мій чоловік йому подобаються красиві жінки, і він любить спостерігати за ними, і він ними любується як витвором мистецтва, а я можу сприймати це як порушення моїх кордонів, і як вияв зневаги до мене. А, але ж я можу і разом з ним любуватися красивими жінками і чоловіками. І якщо це у нас співпадає, то ми збагачуємося, ми спостерігаємо, наскільки світ. Чудовий, наскільки Господь створив гармонійно цей всесвіт і людей в цьому всесвіті, а може у нас бути різні позиції. Про це треба говорити. Треба говорити ну, багато про що треба проговорювати. І про свої страхи треба говорити, і про свої фантазії, і про свої уподобання, і про свої межі обов'язково. І про те, на що я готовий, на що я не готовий, який крок я готовий. І звісно, це змінюється, і треба говорити на протязі життя. Але такі базові речі, базові межі, такі червоні лінії, за які я не можу дозволити заступити ні собі, ні тобі. Їх треба проговорити на березі, бо у кожного це свої межі. Ми кожен сприймаємо це по-своєму. Про це треба говорити, оскільки в шлюбі. Ми маємо, знаєте, ми в спілкуванні можемо ще реалізуватися десь на стороні. Якщо мені, наприклад, я люблю кіно, а мій чоловік кіно не любить, я можу дивитися кіно разом з друзями, і це нормально. Або, наприклад, він любить спорт, а я спорт не люблю, то він може займатися спортом в спортивному залі, не зі мною, з іншими людьми. А от в сексі. Ми не можемо реалізовуватися на стороні, бо це зруйнує наші стосунки, зруйнує сім'ю. Ми маємо знайти, як підтримати один одного і як задовільнити один одного, і як розвиватися разом синхронно. Але для цієї синхронізації е, треба знання, І є достатньо книжок і літератури з сексології, яку можна почитати, принаймні, щоб розуміти, як працює. Організм чоловіка, як працює організм жінки, і в чому відмінність, в чому спільність. Е, є по психології, по сексуальній психології, е, певна література, і ми можемо почитати, як це відбувається в емоційному плані у чоловіка і у жінки. Ми дуже-дуже різні, дуже різні. І це треба цю різницю треба розуміти. І спільність потреб треба розуміти, і треба це враховувати. І спілкуватися. А, а як, якщо не спілкуватися? А тоді як дочекатися, коли прийде криза і все зруйнується, коли з'явиться третя персона в наших е, стосунках і це перейде в проблему? Я думаю, що це можна передбачити, і про це потрібно, і можна, і треба говорити, і тоді хтось любить Дуже закрите приміщення і не терпить світла, наприклад. А комусь треба світло, або треба е, якісь екстремальні речі, або е, суп. він любить музику, він любить ще щось. І це треба теж розуміти. Всі, всі ці уподобання, це, ну, як про це говорити? Ну, звісно, ми не сядемо один напроти одного і не будемо з'ясовувати технічно, цинічно, як це має бути. Але ми можемо ділитися своїми мріями, своїми баченнями, якось обговорювати свої спостереження, свої якісь очікування. Це може ж бути в дуже різній формі і ну, домовленість. Ну, Не завжди домовленість би написали на листочку сіла, а давай тепер поговоримо: хоча так краще, ніж ніяк. По-любому домовлятися краще. Ніж не говорити взагалі про ці питання. Угу. Тому включаємо фантазію, включаємо творчість, але домовляємося конкретно, нам потрібна конкретика. Тому що, коли ми закохані, у нас все добре, у нас все співпадає. Але це не факт, що воно буде співпадати через рік, через три, через п'ять, а через двадцять, а через тридцять. Тому ми маємо набути дуже багато інших точок. Спільності і в сексі, і крім сексу, і що навколо сексу. Тому що секс це не тільки статевий акт, секс це люба романтична взаємодія між чоловіком і жінкою. Тому що англійською секс це стать. Так. Вони так і пишуть в паспорті: секс. Так. male фімейл. Чоловічий і, дуже... і жіночий. І дуже цікаво, соціологи робили опитування, да? наскільки важливий секс. Так от чоловіки. Відповіли, що у них в житті секс стоїть там перше, друге, третє місце. А жінки відповіли, що у них секс стоїть 15, 16, 17 місце. Але насправді просто вони по-різному про це думають. Тому що, як хтось сказав, здається, якийсь релігійний філософ, що жінка наскрізь статева, а у чоловіка це придаток. Для нього там раз-два і все. Секс закінчився, не почалось щось інше. А для жінки все є цим тобто, все як прелюдія, вся увага. Всі повністю взаємини. Жінка часто хоче з'ясовувати взаємини. Мені здається, якась тріщина. Чоловік та яка тріщина, що ти собі в голову взяла? Все нормально, там тобто, чоловіки менш талановиті, більш такі грубі. Вот в плані оцих субтильних таких. Ну у чоловіків мені здається, що просто біологічний фізіологічний механізм трошки простіший, ніж у жінок. У Жінок це дуже пов'язане з емоційним станом і з тим, що відбувається в емоціях і в голові. І жінка може згадати в самий непідходящий момент, що вона там вчора там забула отюг виключити, чи там іще щось, нігодь зламала, і на цьому весь секс закінчується. А у чоловіка це ну, не знаю, більш мені здається, що чоловікам в цьому плані е, трошки цей е, в мізках коротший шлях. Ще хочеться сказати, що не обов'язково тут просто прозвучали такі. Ну, граничні думки, що з'явиться там третій лишній. Тобто для багатьох, наприклад, християн, це взагалі таке табу-табу. Тобто, але ми говоримо, він може і не з'явитись, але е, все ж все ж не добре, коли люди страждають. Вони продовжують жити разом. У них є оці от біблійні принципи, там і так далі. Але немає. Ну Бог не хоче, щоб ми, от як, ну, по-дурному страждали. Пробачте на слові. Там, де можна покращення вже сьогодні або завтра, взагалі секс це дуже цікава, цікавий момент сприйняття. Дивіться, він е дуже широко ми дуже по різному сприймаємо. Якщо, наприклад, відбувається сексуальне насилля, то це така травма, одна з найпотужніших травм, з якою ну найважче працювати і, і найважче. Е Перешагнути через неї і жити далі, не, не зважаючи на це. І якщо секс в любові, це найвище задоволення, яке теж для нас ну, складає сенс життя. І саме секс дає оцей діапазон дуже такий широкий. І е, якщо ви думаєте, що в законному шлюбі в іншому не може бути сексуального насилля, ви дуже помиляєтеся. І те насилля, яке ми здійснюємо над собою, щоб м задовільнити потреби мого законного чоловіка, попри мої бажання, ми собі простимо в останню чергу і йому ніколи це не прощаємо. Навіть якщо ми думаємо, що ми такі, е, такі, такі чисті, такі правильні, такі, такі покірні, такі біблійні, е, наше несвідоме, ми однаково собі не обдуримо, якщо це для нас є насилля, якщо це через наше бажання, якщо це нехтує нашими потребами. То це є насилля, і воно може бути не тільки сексуальним, воно може бути емоційним, воно може бути психологічним, воно навіть може бути ціннісним, сутнісним. І якщо ми про це не говоримо, а терпимо, поки не починаємо руйнуватися, бо ми ж ми можемо себе умовити набагато, і терпіти ми можемо довго, але ми своє тіло не обманемо. У нас тоді тіло починає відштовхувати і реагувати. І я знаю випадки, що. У дружини з'являвся хімічний опік від доторку чоловіка. Настільки задавнилося це психологічне насилля над собою. Тому ця тема дуже важлива і вона дуже тонка, вона дуже нюансна. І саме собою воно не прийде і не пройде. Над цим треба працювати. Саме собою вона відбувається, коли ми закохані, коли ми зустрілися, тоді саме собою нам вдвох добре. А от тоді, коли починають проявлятися наші травми, наші е, якісь установки, наші якісь деструкції, наші обмеження, і, і багато-багато, багато саме собою воно не проходить. Треба допомогти своєму партнеру, партнерові подолати. Щось те, що там заважає близькості. І собі теж треба усвідомлювати, що я щось, що мені заважає бути ну, відкритим, поступливим, м'яким щирим. Багато. Ми дуже рідко зазираємо в своє серце, ми дуже рідко зазираємо всередину себе. Ми якось все більше дивимося на зовнішнє. Кажуть, що зараз епоха упаковки, яка зневажає сутність. Ну, і це дуже образливо, коли зовнішнє для нас більш важливе, ніж внутрішнє, коли ми бачимо вигляд, коли ми вибираємо, як воно виглядає. І тоді е, починаємо співпрацювати, діяти з тим, що воно є насправді, що там є в серці всередині. І, і стикаємося з тим, що а ми, ми прожили 20 років разом. І ми так і не знаємо один одного, ми так і не познайомилися. І це дуже сумно, коли через 20 років люди починають тільки знайомитися один з одним. Є такий жарт. Чоловік і жінка років по 50. Значить, виховали дітей, і діти вже випрухнули з гнізда. І от вони сидять за столом, і чоловік піднімає обличчя, дивиться на жінку і каже: Ти Хто? Так. Це ще одна криза. Криза сімейна. Да? Коли діти виростають, вилітають з гнізда, і ми лишаємося знову один з одним наодинці. І нам треба те, що ми жили заради дітей, і тепер вся змінилася ситуація, і тепер нам треба жити інакше. І ці кризи вони передбачувані, тому що у нас є криза, коли народилася перша дитина. І що ми про це не думали, ми стикнемося. З тим, що життя наше дуже змінює формат, особливо для чоловіка, О, для дружини це теж, теж дуже серйозно. Ну, мені здається, от чоловіки е, ревнують часто дружину до дитини, тобто вона була повністю моя, і тут раптом вона вся потонула от в цьому маленькому, яке от вона носила в собі. Вона його годує грудьми, пригортає дні і ночі з ним. І все, типу, і чоловік часто в таких ситуаціях відчуває, що Оце, і все, типу, тепер вона в дітях оце буде кохатися, це є спадщина з Радянського Союзу. Мені Там, здається, це природні речі. Трішки природні, а трішки відсутність знань, культури і вмінь. Тому що, так, коли народжується дитина, вона природньо ще зв'язана такою пуповиною з мамою. Але якщо дитина займає центральне місце в родині, а чоловік при цьому витісняється на другорядні позиції, ми на дитину накладаємо ті очікування, які для дитини занадто вона не може тягти, вона не може бути центром сім'ї, вона не може бути опорою. Вона дитина, вона надто крихка для цього. А чоловік витісняється на другорядні позиції. І оскільки йому тут наче і місця нема. Ну, починається гараж, пиво, ігри. Ну, хто куди витісняється, ми ж розуміємо. А тоді починається у дружини претензія. А де мій чоловік, де моя підтримка, де, де, куди це все поділося? Але ж це і її є частка в тому, що вона, народивши дитину, поставила її насамперед. А посунула чоловіка з його законного місця. Бо насамперед в родині чоловік і жінка, а діти приліплюються до них і щасливі, щасливі діти у щасливих батьків. І дуже рідко, коли порушуються оці порядки любові, дуже рідко гармонійні сім'ї лишаються, руйнуються стосунки, руйнується сім'я. Дякую, ми просто торкнулися перед цим теми батьків. Нехай відліпиться це написано тільки про чоловіка. Хоча й про жінку, це теж так. Я йду к мамі. Так. А, а тут з іншого боку, тобто, от можуть клин вбити як батьки, так і діти в взаєминах. Між чоловіками, Я і думаю, що це ми самі дозволяємо, чи нашим батькам, чи нашим дітям вбивати клин, клин між нами, тому що. Від своїх родичів має захищати той, кому ці родичі належать. Якщо це родичі чоловіка, то він має захищати свою сім'ю від їхнього втручання. І захищати так як окрему державу, яка має свій суверенітет, має свої межі, закони. має свої закони, свої порядки. А оці е, як це? Війська, які ми вводимо. На те, щоб навести порядок в чужій країні, миротворчі, ну, от приблизно так інколи діють родичі своїм бажанням навести свій порядок в родині своїх дітей. І жінка має е, обороняти свою сім'ю від своїх родичів. Це не значить, що їх не підпускати. Але ж ну, ми розуміємо, якщо ми. Поважаємо один одного, якщо ми е, до, приймаємо вибір е, нашої дитини, ми не будемо втручатися. Ми будемо радіти з того доброго, що там є, і будемо мудро розуміти, що вони мають набути свій досвід, і що те, що в них відбувається, це, це, це їхнє. І поки нас не питають і не просять, ну будемо собі якось своє життя. Це взагалі Жити. Мудр... ознака мудрості. Я не даю порад, коли мене про них не питають. Так. так. А дорослі діти будуть теж ну, сприймати, що це моє рішення, це моя сім'я, і е, якщо мені треба порада, я йду за порадою, але порада це не, не закон, це не наказ, це, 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 не наказ, це, це тільки порада. я маю... Прислухатися до неї, але зробити свої висновки і в своїх стосунках, в своїй родині мати ну свої закони, свої традиції. Їх треба обговорювати у програмі Як вижити з психологом Ксенією Васильівною Мінаєвою. Ми говорили на тему домовитися на березі, в розрізі сім'ї як союзу чоловіка і дружини. Дякуємо Ксенія Василь. Дякую вам.